Привіт всім! Сьогодні я буду робити такі вушка. Я не знаю, як вони називаються по-правильному. Коротше, вони зі слойоного тіста всередині, так якби між скрученим тістом, завертають цукор. І такі получаються такими сердечками. Потім готовими вам покажу. Між іншим, в попередніх відосах я вроді би виставляла. От, я робила з півкілограма тісто. Цього разу в мене майже кілограм звичайного листового, бездріжджового. От, цього разу я, напевно, весь кілограм зроблю. Ну, майже там кілограм. От, бо Яринка з'їла, оцінила, сказала, що дуже смачно було. Також я. Коротше, я не могла відірватися. Настільки ото дуже смачно получилося з чаєм пити отакі солодощі. Аж ще й своїми руками. А ще саме прекрасніше буде чудесно, коли оце слоєне тісто зробити своїми руками. Можливо, колись я і... як то сказати правильно, буду мати настрій. Пам'ятаю, коли я ще вчилася, то я от якраз і робила і слоєне тісто, так що я знаю, як воно робиться, те, що трошки дуже довго робити, навіть не трошки, то закручуєш масло в тісто, потім воно мусить постояти трохи в холодильнику пару годин, потім ще його треба перекручувати, розкатувати. Ну, коротше, потім буду мати охоту, то, можливо, зроблю, спробую. І я вам скажу, що домашнє листове тісто, воно набагато смачніше, ніж у ті куплені. Коротше, беремося до роботи. Я зараз беру ось цей... цей шмат листа розкатаю. Зараз зіб'ю яйко, змащу, насиплю цукру. Коротше, я зараз все покажу. Так. Ей, фокусуйся. Алло. Є. Все, дивіться. Ось такий був кусок. Я ще так плюс наполовину я його розкатала. О, тепер треба трошечки зняти муки, якою я присипала, щоб не приставало до стола. Забираємо. З тої сторони також. Так. Тепер робимо далі. Так, взяли моє яйко. Отак скалам поцали, збили трошки. Так, заселили пергамент. Сюди ж ми беремо, розмацькуємо все тісто з одної сторони, потім змащуємо з другої сторони. Але так стараємося, щоб не було дуже багато яйця, бо потім воно все витікає і трошки присмажується. Так, є. Іть. Так. Ану. Беремо цукор. Так красиво присипаємо. Так, тепер дивіться. Я не знаю, треба зробити тоді з одної і з другої сторони. Я робила. Тепер я хочу, знаєте, що спробувати? Одні зробити... щоб було просмажено з одної сторони. Ну, не просмажено, випечено. Дивіться, я ось так. Бо минулого разу я з одної і з другої сторони також робила. І яйко змащувала, і цукор. Цього разу я хочу ось так зробити, щоб тільки з одної сторони тісто було. Ось так я складаю.
От. Тепер складаю ще. Ось. Ще. І потім беру отак. І вийшовся такий рулетик, такою квіточкою. Так, можна ще так притиснути. Так, красиво притискайся, що ж ти тут мені розкоцькуєшся. І нарізаємо. Я поки не буду нарізати, бо я зараз ще хочу викатати всі решта і одночасно все на бритванку поставити. Так, це вже четвертий лист. Три рулетика я зробила. І я так собі подумала, що це, напевно, найлегший рецепт, який тільки, напевно, може бути у випічці. І я думаю, люди, які, ну, так можна назвати, з двома лівими руками можуть також його приготувати і вийде дуже смачно. Коротше, те, що я говорила, що я буду робити з одної, з другої сторони, буду яйком тісто обмацькувати, я, коротше, передумала, бо то дуже таке цупке, липке. Коротше, я передумала і думаю, спробую я тепер так от зробити, бо так простіше і швидше. Коротше, я отак от притискаю. Зараз поріжу на шматочки. Де тут у мене ножик? Ось. І нарізаю я на такі долічки. Ось. Ну, типу, розмір пальчика. І виходить така такий тюльпанчик. Таке сердечко. Ось. Можна тут так склеювати, а можна і не склеювати. Кому як подобається. Так, понарізала я такими скибочками, такими кусочками. І зараз буду старатися їх всіх сюди на бритваночку помістити. Ось, якось так бочком. З любої сторони, тільки щоб воно все мені тут і помістилося. Я на холодильник почав гудіти. Мені здавалося, що десь тривога почалася. Ось, цього разу трошечки більше. Менше розкатала, і вони грубші. Дань, поможи мені розгадати загадку. Куди мені ще три вмістити? Я вже все так помістила, посунула, при тому, що воно має бути трошки вільне. А воно все менше. Ну, воно розкладкується таким, типу, буде. Моя кнопка прийшла. Так, ще одне помістила, так. А ще дві. Куди? Десь так. А ну. Чекай. В ту сторону чисто. Руки мило? Зараз та мило не переживає з милом ще й. Ще й водою? Так. Ого. Коротше. Окей, то нехай так до бортика буде. То чисто тако. Опа. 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 Ти отако. Далі. Отак. Так, сти сюди. Ти отако. Це теж отако. Тепер сюди. Тепер давай місце є. Можу, давай, може сюди, тільки десь. Малесенький свічку, дякую тобі дуже щиро. Щиро тобі дякую. Все, тепер ставимо в духовку на 180 градусів і чекаємо зарумяніння. Ну, що хочу сказати. Цього разу вони в мене получилися вищими, бо я їх нарізала була грубшими. Нехай вони трошечки охолонуть. І будемо смакувати. Може, треба було трохи допекти, бо то з одної сторони
гарні пропеклися, а з другої сторони трошечки пленькі, але не страшно. І такі підійдуть. От. О, супер! То, напевно, цукор він так витікав і трохи. Смакота! Ну що, так от то, що не можна так їсти, мам, то що не можна. Як тобі? Норм. Ти давай не гавкай. Що ти не гавкай? Дика красота. Дивися, о, дивися, що це робиться. Ну ж треба було допекти, ні? Прикалуєшся? Блін, а який смаколик. Коротше, я роблю чай і їмо. Так? Будеш чай? Ні. Ну, скажи так. Ні. Та... Ні. Ну, диво. Ні, хто чай. Гербату. Добре, гербату тобі роблю. Ні. Не цей. Ні.